мене такий оргазм, що ти вибухнеш, як російська ракета при запуску. Ти зараз у мене верещатимеш, як молода вовчиця на концерті у того красивого бідника. Боже, ну вже я прямо зараз побачу на настоящу гетьманську булаву, а не сумного хмельницького слоника. Та ти проклятий, в тебе висяча карма. Коротше, Ігорюня, ти йдеш президентом. Та ти що, я буду перша леді? Слухай, я на кого більше схожа? На цю Клер Андервуд чи на Меланію Трамп? Ти трошки схожа на Рапунцель, а трошки на Людмилу Кучму. Розпочинаю передвиборчу агітацію. Поставлю на місце! Я скоро всю країну поставлю на місце! Ірка, як є в рубляха. Така дешева? Неясно, хто власник. Заради тебе! Ти врятуєш мене? Мужики, це безлімітні банкомати. А кохання треба шукати серед своїх. На 10 хвилин залишу, а вони вже пиріжками труться. А баби як баби, ти королева. Весна вже прийшла і ти опіла. Баби як баби, ти королева. Кундаліні і Джава пов'язані між собою, як Троєщина і Гопніки. Насамперед, що таке кундаліні? Він мені такого не робить.